Під високою замковою горою, долині Карпат і понад річкою Тисою стоїть старовинне і мальовниче містечко Хуст. І це тільки уривок із презентованого у краї фільму про Закарпатський хуст. Повна версія стрічки тривалістю 18 хвилин. Микола Томенко приїхав презентувати так званий подарунок за участі і перемогу в його унікальному загальнонаціональному проєкті «Сім чудес України. Історичні міста та містечка». Десятирічний проєкт на «Сім чудес України» розпочинався він як презентація України в світі, але згодом ми зрозуміли, що треба презентувати Україну самим українцям. І от останній етап цього проєкту – це «Сім чудес України. Історичні міста і містечка». Задум був такий. Ми починали з Хортиці, з Львова, там, з Софійки, Печерської лаври, а потім вирішили, що все-таки треба дійти до таких колоритних, історичних і цікавих містечок. У 2010 році, коли я особисто і моя команда очолили владу в місті, ми входили в десятку самих гірших міст України. І нам було дуже соромно і прикро за наше місто. Разом з тим, коли ми розпочали трошки виправляти ситуацію по місту і по соціально-культурним напрямкам, об'єктам, і по дорогам, і по благоустрою, і по економіці, то в нас виникло питання і бажання, щоб трошки більше розповісти за наше місто. Хуст став одним із семи чудес України у листопаді 2016-го. Його, як і решту переможців конкурсу, обрали за результатами інтернет-голосування та думки сотні експертів, до числа яких увійшли і науковці, і фахівці з туризму. У нагороду ж про Хуст рік відзняли фільм, коротку версію якого восени 2017-го показали на одному із національних каналів. Повна версія також буде доступна для перегляду. Ми зможемо розширити діапазон, по-перше, історичного знання і туристичного. Я намагався, як ви бачите в фільмі, зробити якби в ширшому контексті, сказати, що є Хуст, це добре, але поряд долина нарцисів, але поряд, значить, є оздоровниці і так далі, щоб якби замкнути так ледь не туристичний маршрут. Тому що ще раз кажу, є історія, є ідеологія, значить, і є туристична складова. Зйомки стрічки в Хусті тривали 2 доби. На монтаж пішло не менше тижня. Я зараз черговий раз можу сказати, що абсолютно не схибив, коли лобіював, вніше ініціював Хуст на номінацію серед 7 міст і містечок України і потім лобіював історію його. Тому що ми можемо пишатися. Якщо ж говорити про шлях від старту, а це заявки Хуста на участь в конкурсі до кінцевого результату, виходу у світ фільму, то тривав він більше року. Думаю, що участь в конкурсі і це, як мінімум, там річна компанія, дасть приріст вам туристів, а як дасть приріст туристів, то дасть приріст і місцевим бюджетам. Ми плануємо розпочати, я думаю, через місяці 2-3 другу серію цього фільму, трошечки поглибитися на економічних питаннях, бо ми тут трошечки історію більше розповіли, наші церкви, наш старовинний замок, долину нарцисів. Трошки ми би хотіли поміняти тему фільму, щоб він другий доповнював, так би мовити, перший фільм. У Хусті продовження буде. Має майбутнє в Україні і проект «Семи чудес».